Мої вітання, з вами Дар'я Назарова і програма ТОП. Поки у Запоріжжі продовжується карантин, школярі перебувають на дистанційному навчанні. Як проходять онлайн-уроки, чи відбувається сьогодні підготовка до ЗНО та яка вона освіта в умовах карантину? Про це не тільки у території освітніх перспектив. Через пандемію коронавірусу по всій Україні запроваджено карантин, закриті і заклади освіти. Відтепер українські школярі проходять шкільну програму вдома. Запоріжжя не стало винятком, тільки у нашому місті на дистанційному навчанні перебувають 90 тисяч учнів. Як проходять уроки, які завдання виконують діти – про це далі. Так зараз виглядають запорізькі школи, порожні коридори та класи. Аби не наражати дітей на небезпеку, вчителі проводять навчання дистанційно, використовуючи при цьому спеціальні платформи, через які надсилають завдання. Программа Google Class, то есть она предполагает, если это тестовая работа, например, она автоматически считает, и вы просто нажатием кнопочки, кликом одним надсылаете, потом только предварительно нужно забить правильные, понятные ответы. Вот, она отсылает, рассылает детям правильный ответ. Поэтому электронные журналы ведем. Є можливість зв'язатися з вчителями і по відео. Педагоги кажуть, з початком карантину їм довелося опановувати нові технології. Хоча навчання відбувається в онлайн-режимі, вчителі запевняють, завдяки інтернет-платформі учні не відстають від шкільної програми. Поки триватиме карантин, педагоги будуть працювати за такою системою. Поки у Запоріжжі продовжується карантин, школярі перебувають на дистанційному навчанні. Освітяни встигли розробити онлайн-викладання шкільної програми. Зокрема, 17 березня на телеканалі «Рада» і ютуб-каналі Міністерства освіти транслюють відеоуроки та онлайн-курси для школярів з підготовки до ЗНО. Як ще долучаються до навчання запорізькі школярі – дивіться далі. На час карантину на ютуб-каналі Міністерство освіти запустило відеоуроки для абітурієнтів. На заняттях розбирають матеріали пробних тестів минулих років та вивчають нову програму. Серед предметів – історія України, біологія, англійська, українська мова та література. Вітаю! Наші заняття сьогодні присвячене становленню нової української літератури, періоду, що охоплює кінець 18-20 століття. Долучилися до таких занять і запорізькі школярі. У міському департаменті освіти зазначають, поки діти сидять вдома, вчителі і на карантині працюють, складають програми онлайн-уроків. Виконання програм – це зона відповідальності безпосередньо закладів освіти. І тому вони прикладають забагато зусиль для того, щоб наші учні змогли в повному обсязі освоїти всі навчальні предмети. Наприклад, 9-річний В'ячеслав отримує завдання по вайберу. Аби не витрачати часу даремно, хлопець старанно виконує всі домашні завдання та надсилає їх в електронному вигляді вчителю. Мама присилає домашку, яку вчительниця задала, і я її ділю на черновик, а потім мама приходить і перевіряє. І так ми ділимо уроки. Вчителі надсилають дітям не лише письмові, а й усні вправи. Також розробляють тести та інтерактиви, щоб опановувати предмети було цікавіше. Я для себе обрала таку платформу як блогер, тому що блог у мене вже був створений. Яким чином учні отримують завдання? Я готую не начебто свій урок і покроково розписую і публікую завдання, які учні можуть виконувати. Переваги цієї платформи є те, що на сторінках блогу можна вбудовувати інтерактивні завдання із різних онлайн-сервісів. Карантин у школах поки що оголошено до 24 квітня. Втім, як зазначають представники влади, у разі необхідності його можуть подовжити. У Запоріжжі кожен восьмий підліток хоча б раз зіштовхнувся з булінгом. Це результати опитування серед школярів, яке провів міський департамент освіти і науки. Аби запобігти булінгу, у школах після завершення карантину працюватимуть комісії щодо протидії цькуванню. Таке рішення озвучили представники галузі освіти на конференції. Про що ще говорили експерти – далі.
Фахівці кажуть, булінг буває різним – фізичним, психологічним, економічним, сексуальним та навіть через інтернет. Після закінчення карантину в закладах освіти психологи проводитимуть тематичні лекції з дітьми та їхніми батьками. Окрім цього, вчителі щороку проходять спецкурси. Аби привернути увагу до проблеми булінгу, у кінотеатрі імені Довженко нещодавно влаштували конкурс серед учнів, де діти презентували власні відеоролики на цю тему. Тепер ці роботи показуватимуть перед кожним кіносеансом. Ми об'єднали зусилля всіх суб'єктів навчально-виховного процесу. Для учнів ми зібрали у великій залі, там ми підбили підсумки міського соціального проєкту для дитячих шкільних ЗМІ. Паралельно в малій кіноконцертній залі працювали практичні психологи. Ми зібрали практичних психологів з усіх районів міста Запоріжжя і дали їм такий методичний кейс, методичний інструментарій задля того, як повинна діяти соціально-психологічна служба закладу освіти. Крім роботи з дітьми, вкрай важливо проводити і бесіду з батьками. Адже саме від родини та виховання в першу чергу залежить правильна соціалізація дитини та її місце у суспільстві. Запорізькі учні зняли соціальні короткометражки та презентували їх на конкурсі у кінотеатрі імені Довженка. В них діти показували життєві ситуації, що можуть трапитися не лише зі школярем, а й з дорослою людиною. Чим запам'яталися роботи та які нагороди отримали діти – далі у сюжеті. Заходи з протидії булінгу у запорізьких школах проходять регулярно. Крім того, влаштовують тренінги для батьків, на яких пояснюють, що це за явище, як його розпізнати та побороти. Не забувають про семінари і для працівників освіти, на яких педагогам демонструють, як одразу виявити цю проблему у класі та вирішити її. На сьогодні це семінар-практикум. Ми будемо навчати територіальні відділи освіти, їх спеціалістів, щоб цей семінар перейшов у кожний район міста та всі діточки могли з ним ознайомитися. Усього було подано більше 20 короткометражок, 13 з яких пройшли конкурс та отримали нагороди. Серед робіт – відеоролик 99-го ліцею. Сам цей заклад освіти запустив флешмоб «Територія вільна від булінгу». Ми намагалися створити ролик «Вільний від насильства», щоб не було сцен жорстокості або приниження гідності, тому що, знаєте, як навчи мене поганому, будемо вчити саме доброму, позитивному, тому в центрі нашого ролику з'явився учень, який новий в цьому класі. Він йде з таким почуттям страху, тому що нікого не знає і не знає, чого очікувати від цих учнів. Але в кінці ролику, коли він повертається до всіх і посміхається, то навколо нього він бачить лише усміхнені очі, які готові його підтримати. Головну роль виконав Дмитро, учень 8 класу. За сценарієм хлопець перейшов до нової школи, ще не встиг завести друзів. З новенького однокласники знущались та цькували хлопця. Але все ж таки він зміг зробити своїх кривдників друзями і потоваришувати з класом. Сам юнак зізнається, такі відеороботи дуже важливі сьогодні, адже комусь вони можуть допомогти не впадати у відчай та знаходити щось позитивне в людях. Мені дуже подобалось, так як я взагалі перший раз снимаюсь в такому, вообще первый раз вышел на сцену и получил такой диплом, мне очень понравилось. И я надеюсь, что роль, в котором я снимался, мне поможет каким-то детям, которым трудно в коллективе. Усіх учасників конкурсу нагородили грамотами та подарунками. Батьки ж дітей побували на тематичній лекції. Їм розповіли про те, що таке булінг, як з ним боротися і що робити, аби не стати його жертвою чи провокатором. Весела фізкультура. У Запоріжжі презентували програму занять з видів спорту, які зараз популярні в Європі. Це черлідинг та флорбол. Автор проєкту Junior Z – шоумен Олександр Педан. Програма отримала підтримку у Міносвіти. Її мета – зробити так, щоб уроки фізкультури були цікавими. Відтак всіх вчителів міста спочатку покликали на семінар, а вже потім вони і самі могли спробувати різні види спорту. Більше розкажуть наші журналісти. Запровадити на уроках фізкультури заняття з нових видів спорту передбачає програма Junior Z. Вона вже успішно діє більш як у 20 містах України. Тепер реалізовуватиметься і у Запоріжжі. Вчителі кажуть, зміни у заняттях з фізкультури потрібні. Головне, щоб у школах був необхідний інвентар.
Многие школы нашего района внедряют уже некоторые модули, которые пропагандируют Junior Z. Это бадминтон, это фрисби, это чирлидинг. Вопрос только в финансировании. Ну, во многих школах тоже не хватает и спортивного зала, не все они позволяют. Хотя многие виды этих модулей, такие как питанг, такие как ultimate фрисби, можно проводить и не только в зале, можно проводить на улице, оно работает, есть инвентарь для этого. Допомагати із фінансуванням буде місто. Автори програми кажуть, цей проєкт повинен заохотити дітей ходити на фізкультуру не задля оцінок, а просто, аби цікаво провести час. До того ж, усі види спорту цілком безпечні. Ми пропагуємо фізкультуру не як спорт високих досягнень, а фізкультуру як фан, як ігри, де діти будуть отримувати задоволення. Це будуть нові види спорту, які вони бачили по телевізору або десь там на Ютубі, і в які вони хочуть грати, а не відлинювати від фізкультури, як то буває часто густо в наші часи, де є гаджети, можна зробити довідку і так далі. Крім цікавої фізкультури, організатори заходу вже давно вивели ці види спорту на рівень змагань та конкурсів. Загалом нова програма розрахована на 5 років. Розбудувати та зробити внутрішню систему освіти ще якіснішою. З такою метою у 23-му ліцеї зібрались освітяни та представники Держслужби якості освіти у Запорізькій області. На заході розповідали та пояснювали, що таке інституційний аудит, для чого він потрібен. На семінарі для вчителів побували і ми. Система освіти постійно змінюється, вдосконалюються та трансформуються підходи до викладання та, звичайно, змінюється і внутрішня система. Для того, аби ці зміни мали позитивний характер, у школі в першу чергу необхідно вибудувати правильні відносини всередині колективу. Управлінці повинні загальними зусиллями з викладачами створити єдину команду, яка працюватиме на результат, запевняють експерти. Необхідно провести і самооцінювання закладу, необхідно збудувати команду, яка буде працювати над розбудовою внутрішньої системи забезпечення якості освіти. І в цю команду повинні входити не тільки управлінці закладу освіти, а ще повинні входити і педагогічні працівники, взагалі працівники закладу. І саме тому сьогодні ми зібрали всіх працівників закладу для того, щоб проговорити про те, як необхідно розбудувати внутрішню систему забезпечення якості освіти для того, щоб заклад став набагато успішнішим. Говорили і про сертифікацію для вчителів. Це зовнішнє оцінювання професійної компетентності педагогів. Проводиться воно шляхом тестування, самооцінювання та вивчення практичного досвіду роботи. Сама сертифікація відбувається виключно на добровільних засадах. Це суттєвий аналіз того, як відбувається навчання. Це процес безперервний, тобто підготовка до сертифікації. Вона її передує безперервний процес самоосвіти та проведення низки семінарів. Тобто я вважаю, що атестація вчителів та сертифікація вчителів – це зовсім різні речі. В ліцеї пройшов тренінг і для вчителів початкової школи, на якому розповідали про особливості проведення сертифікації. А педагоги, які вже пройшли це оцінювання, ділились власним досвідом з колегами. В Україні продовжено усі карантинні заходи до 24 квітня і введено надзвичайну ситуацію. Обмеження діють також і в Запоріжжі. За перебігом подій слідкуватиме наш телеканал, тож не перемикайтесь і бережіть себе та своїх близьких. Побачимось на Z.